Ну, пасочку, кусочок кубаски. Ну, крашенка, само собою. І все. Місцевий житель Анатолій Зьомко розповідає, які продукти купуватиме для великоднього кошика. Чоловік каже, паску печуть в основному з продуктів із власного господарства. Яєчки ми маємо свої, ну, маргарин, масло тут треба купити. А молоко теж маємо своє. Подорожчало цього тижня на 5 гривень молоко. За 1,5 літра тепер 45 гривень, каже продавчиня Моніка Цегельник. За її словами, інші молочні продукти в ціні не зросли, як от домашній сир. За кілограм правлять 140-150 жирний. Хороший. Жирний 80 гривень. Продавчиня каже, його беруть господині для сирних пасок. Паска, люди беруть, що обично. Молоко беруть, щоб паску спекти, творог беруть, яйця. Ще м'ясного шикання. На ринку подекуди черги біля яток з яйцями. Ціни на них впали раніше і перед святом не піднімалися, каже продавчиня Марія Дунець. Від 20 до 30 гривень. 20 самі менші, а 30 самі великі яйця. Для великоднього кошика і столу купує м'ясні продукти подружжя Черноусів. Все клали то, що завжди: сир, колбаска, яєчко, пасочка. А сьогодні що брали? Взяли колбаску. Ну, діти мають приїхати, от рулетика взяли кусочок. Перед Великоднем зріс попит на готові м'ясні продукти, каже продавчиня Лілія Гнатюк. Ковбаску, шинку і бочок. Це те, що беруть великодну корзину. 380 гривень за кілограм. Це домашня продукція, натуральна. Купують і готові паски, розповідає їх продавчиня Ольга Міщук. Ціни від 40 до 150 гривень будуть. Пасочки дуже смачні наші. Дуже. Від компонента, який входить в пасочку. Є з курагою, є з чорницею, журавлиною. Традиція випікання пасок та розпис крашанок виникла ще до приходу християнства, розповідає керівник інформаційно-видавничого відділу Хмельницької єпархії Православної церкви України Захарій Залізний. За його словами, церква надала цим символам нового змісту. Коли ми приносимо до храму хліб, тобто Пасху, хліб – це є символ Ісуса Христа, тому що Христос каже: «Я є хліб життя». Так само писанка – це є символ Воскресіння Господнього. Ми приносимо також м'ясні продукти, тобто заколене ягня, різні вироби м'ясні, це також вони собою символізують оте ягня жертовне, старозавітнє, яким потім став для нас Ісус Христос. Захарій Залізний каже, від гучних гулянь та застіль варто відмовитися. Так, люди приходять на богослужіння, моляться, прославляють Воскреслого Христа. Знаєте, зараз в часі війни є така думка, що не треба святкувати. Звісно, як ми до цього підходимо, до слова свято, тому що свято – це не перший святий день. Але оці традиції, вони все-таки не завадять людям? Звісно, тому що наші військові, вони воюють не лише за державу, за територію, вони воюють за родину, за її цінності. Захарій Залізний говорить, такі свята, як Великдень, єднають родини. Цей день важливо святкувати правильно. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.